Привіт, я Іра Сапожинська. Сьогодні ми будемо говорити про один український бренд, який полюбився Беллі Хадід та Дуа Ліпі, про людину, за якою сумує весь Голлівуд, а також про ексклюзивні поради від Бенедикта Камбербетча. Пішли плідкувати? Чи чули ви про українську дизайнерку Ксенію Шнайдер, одяг якої одягала навіть сама Дуа Ліпа? She wore an all-white denim look from Ksenia Schnaider's 2019 resort collection. The outfit featured an unbuttoned crop jacket over a white bra, jeans that had been cut along the sides, and platform sneakers. Наряд Дуа Ліпи включав в себе розстебнуту, unbuttoned, коротку куртку, crop jacket, джинси розрізані з боків, cut along the sides, та кросівки на платформі, platform sneakers, що виглядало дуже стильно. Крім того, про бренд Ксенія Шнайдер часто пишуть різні іноземні видання, так як саме вони започаткували double denim бренд, шорти поверх джинсів, short over jeans, or jorts, як їх дехто називає. А ще бренд Ксенія Шнайдер advocates sustainable fashion, тобто пропагує свідому моду, яка базується на принципі «не нашкодь». Це означає, що одяг та взуття виготовляється та реалізується найбільш свідомим способом з екологічної та соціально-економічної точки зору. Отже, тут запам'ятаємо слова «to advocate» – пропагувати або підтримувати, та «sustainable fashion» – свідома мода. До речі, 15 листопада вони отримали нагороду «Best Fashion Awards» у номінації «Sustainable Fashion», так як вже кілька років підряд переробляють тисячі пар джинсів. Є й погані новини. Кілька днів тому світ облетіла звістка про те, що Стен Лі, сценарист та творець багатьох коміксів про супергероїв, в тому числі Спайдермена, Айронмена та Тора, відійшов у ліпший світ. Зірки ж висловили свою скорботу у соцмережах. Tom Holland's Spider-Man may be a new addition to the Avengers, but the actor is a huge Stan Lee fan. He shared a photo of the two on Instagram with the caption, "How many millions of us are indebted to this guy? None more so than me. The father of Marvel has made so many people incredibly happy. What a life and what a thing to have achieved. Rest in peace, Stan." Tom Holland, Spider-Man, запостив фото із Стеном Лі в Інстаграмі із підписом with the caption, в якому висловлює свою подяку батькові Всесвіту Marvel. Millions of us are indebted to this guy. Де слово indebted to somebody – вдячний або зобов'язаний комусь, що, скоріше за все, походить від фрази to be in debt – бути в боргу. В кінці він написав rest in peace або скорочено RIP, що є еквівалентом нашому «спочивай з миром». In those days, grown-ups hated comics, didn't want their children to read them particularly, so I figured I'm not going to use my real name, which I'm saving for posterity, for these silly comic books, so I cut my first name into two, called myself Stan Lee. And it was a living, and I was doing the best I could to make the stories a little bit better, but the kind of stories my publisher wants me to do are banal, they're juvenile, they're nothing. But I didn't want to do superheroes just like Superman or Batman. I wanted something a little more original and where I played up the personality of the characters more and where there were surprises. And I came up with the Fantastic Four. Тут Стен Лі розповідає, як він розпочинав свою кар'єру. Видавці просили його писати історії, які були банальними, увага, banal, та дитячими, juvenile. До речі, juvenile часто вживається в юридичній лексиці, наприклад, juvenile crime or juvenile court. Він не хотів світити своїм ім'ям, бо комікси на той час не були суперпопулярними. Тому він придумав собі псевдонім Стен Лі, залишаючи своє справжнє ім'я для нащадків. We need for posterity, для майбутніх поколінь. Проте саме цим ім'ям він нам всім запам'ятався. І нам справді буде не вистачати його камео в марвеловських фільмах. Ще зовсім трохи, і всі знову почнуть готуватися до новорічних свят. Саме тому Бенедикт Камбербетч вже підготував свій майстер-клас на тему «Як радіти поганим подарункам». Welcome, I'm Benedict Cumberbatch, and today I'm going to be giving you an acting masterclass on how to fake appreciation for a really shit present.
Труднощів зі словом майстер-клас в нас не мало бути, адже англійською воно звучить так само – «master-class». Проте зверніть увагу на прийменник – «master-class on something». В нашому випадку – «master-class on how to fake appreciation». Слово «fake» також може бути дієсловом, що означає «підробляти» чи «прикидатися». «To fake appreciation» – «зіграти» або «зімітувати вдячність». Дивимось далі. A book, I love books. Microwave recipes for one. It's just very pragmatic. I need this because I keep on accidentally making microwave recipes for two. This is the perfect gift. Thank you so much. I don't like wasting food because we're running low on resources as a planet. So this is incredibly, incredibly useful. And I don't have much time in my life for cooking. I love cooking, but I wish I had more time. So maybe this will teach me how to enjoy that fact by using a microwave. And if the food looks half as good as it does on this cover, it's great. Now, what I did there was took the title and attacked it with positives. Microwave, I hate microwave food. Just disgusting. Takes all the taste out, often the goodness. Recipes, nothing wrong with recipes, for one. I mean, come on. What are you saying? That I'm going to be on my own all my life, so I'm going to have to use a recipe for one person? You know, so just turn that into, no, that's very useful. Anyway, useful what I did. I should have looked at the price. $4.99, that's so generous. I'm so sorry. That's, you shouldn't have. Отже, якщо нам дарують книжку, беремо тайтл, назву і намагаємося придумати якомога більше позитивних моментів. Attack with positives, де positives – плюси або переваги. Обов'язково згадайте, що подарунок є і справді практичним – pragmatic. Похваліть людину за щедрість – that's so generous of you. І висловіть свою вдячність фразою you shouldn't have – не варто було. Це все на сьогодні. Я пішла пити каву, а ви вчіть нові слова.